красавчик. В очі не дивіться, пошли так. Коли бачу такі собаки, я до них теж говорю. Ні, то треба говорити, щоб вони відчували, що ми тут не боїмося. Що налаштовуюся? Що ми не боїмося? Хазяїн провірив. Ми собі. Прямо собі просто, і в нас собі. Да, все, пофоткались овечками і досить. Не за тебе. Да, ребята, давайте. Ой, да, з таким не поспориш, парніший. Ті, бачиш, не страшні. А он чорний внизу по дорозі. Дивись на того красавця внизу. Ну нічого, йдем. Якщо що, стаємо кольцо. Друзі, прямо на нього можна бачити. Може сусідня територія. Вони підуть за отарою, не давай стати. Отара піде трохи. Ні, ну той йде сам. Ні, той не йде. Ні, але бай здоровий. Ні, старий вже, я не буду. Хвостиком виляє, наче. Так, це нічого не означає. Ні, ні. Алабай не безбашений взагалі. Ні, Андрюш, подожди, не іруй. Неуместно. Ми віримо, що ти машини боїшся вже. Нікому про це не скажу. Ми зараз заповнилися все одно, не геройсь. Так, побережно. Там може ззаді важко. Да, ми бачимо. Він був завжди ззаді нас. Це нас насторожує, що вони з двох сторон. Сюди ніяк, да? Ні, я не до нас. Оце прикол. Перший раз в мене в житті така засада. Ладно, рухаємося на нього. Легенько на нього. Ну, що ж цікаво, хто такий. Красавчик. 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 Катя, Катя. Добре, що вас погодували. Катя, давай, вниз. Ну, так. Листі переїли. Петро, ні. Бачиш, трохи якийсь бородатий, трохи є якась поміч в ньому, так? Оце... Ну, побаються ж вовкодави, вони з вовками. Та ти прикинь, той чорний, бородатий такий, дивись. Подивіться, воно велике, це просто не буде. Все, пока, собака, пока.